На цей період часу гібридна сонячна електростанція виробляє 42 кВт електроенергії. Фактично це потужність, яка споживається хірургічним корпусом і повністю перекрита за счет панелі, сонячних панелей. Головний енергетик дитячої лікарні Віктор Доброжан говорить, що до хірургічного корпусу входять реанімація, операційний блок, відділ для грудних дітей. Лікарня має кілька ступенів енергетичного захисту, розповідає керівник Олександр Пліткін. Крім двох вводів з міської електромережі, є генератор, тепер і гібридна сонячна станція. Генератор он з'їдає до 50 літрів в час топлива, вот. Тому він це дуже дорого, вот. Ну, надіжно. Вот. Ну, а сонячні батареї, вот, вони, звісно, приводять к економії. Вот. Не знаю, як воно буде взимку, вот, но літній період – це достатньо прилична економія. З квітня по серпень 2024 року, каже головний енергетик, лікарня на 50% зменшила споживання з міської електромережі. Якщо зараз розімкнути мережу і відключити сонце, включаться акумулятори. Ну, панелі сонячні, які на даху, включаться акумулятори. І на акумуляторах ми в цьому випадку включаємо режим жорсткої економії і, можливо, сутки простоять. Ну, це я маю так критично, це реанімації, це медичне обладнання. Олександр Пліткін розповів, що сонячну станцію потужністю 100 кВт-годин встановив благодійний фонд Energy Act for Ukraine. Очікувана економія лікарні на витратах на електроенергію – понад 5,5 тисяч євро на рік. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.